ямкового ремонту навіть не робили. За 15 років. Як можна так довести дорогу, щоб їздила маршрутка? Маршрутка не їздить. За цієї дороги 5 кілометрів дороги нікому не треба. Уже більше 10 років між селом Лукім'я Оржицького району і містом Лубни немає сполучення через розбиту ділянку дороги у 4,5 кілометри. Там яма на ямі, їздити досить небезпечно. Колеса в машинах відбиваються, водителі такі слова кажуть, що і в казці не почуєте. Страшне діло, це ми так, як ото на необітаємому острові. Йду пішки аж до Мацьківської остановки, а тоді сідаю на Мацьківський маршрут і їду в Лубни. І 12 кілометрів це виходить іти пішки. Ні сільська рада не робить, ніхто нічого не робить і не думають про цю дорогу, а про нас і тим більше не думають. Перевізник Сергій Боцман уже 4 роки як відмовився від даного маршруту. Стверджує, він абсолютно збитковий, бо автівки не витримують навантаження. Затрати на ремонт техніки не перекривали доходи, які платили по тарифу пасажири. Підняття тарифу, яке було піднято на сесії Оржицької районної адміністрації, сільради не підтримали. Селяни кажуть, якщо терміново треба їхати, наймають водіїв. За екстремальність доводиться доплачувати. Втім, на їзду із перешкодами не кожен і погодиться. Наймаємо, переплачуємо, то так ми добираємо. А наймають, то це 300 гривень. Ще й не хочуть, бо знають, що... 300 заробить, на 1000 влетить на ремонті. Лукімський сільський голова Віктор Хорошко говорить, ще 2 роки тому підрахували, ремонт коштуватиме 4 мільйона 128 тисяч гривень. Таких коштів на ремонт в районі, я думаю, мабуть, немає. Це підпорядковано воно агентству місцевих доріг Полтавської області. Це не дорога комунальної власності сільської ради. При бюджеті, общому бюджеті сільської ради 1 100 000 – це скільки можна виділити, якщо ремонтувати по співфінансуванні. Це треба, у нас таких коштів немає. Телефоном ми зв'язалися з директором агентства місцевих доріг Полтавської області Олексієм Басаном. Цю ситуацію він коментує так. Яристівська сільрада, наприклад, виділила 3 мільйони. Так мені цікаво, а скільки ж який бюджет цього села і чому він не виділив ні 100, ні 200, ні 300, ні 500 тисяч? Питання, де взяти додаткові гроші? Це тільки субвенція. Так от давайте на місцях спитаємо, в кого є гроші, чому вони не виділяють на дороги. Наприклад, його можна повитратити на клуб, да, на ремонт клубу. Можна купити автомобіль в цій раді, можна на зарплату і пустити ці гроші, а можна на дорогу. Депутат Верховної Ради по 148-му виборчому округу Анастасія Ляшенко теж знайома із цією проблемою. Селяни написали звернення і до неї. Вона ж, у свою чергу, звернулася до голови Полтавської облдержадміністрації щодо невідкладного ремонту цієї дороги. Отримала відповідь, що у 2019 році було виконано поточний ямковий дрібний ремонт частини дороги Лубни, В'язівок, Масківці, Лукім'я Лубенського району, де влаштовано близько 4 тисяч квадратних метрів дорожнього покриття. Також у листі повідомлялося, що за наявності фінансування буде організовано та проведено ремонтні роботи у цьому населеному пункті у 2020 році. Анатолій Васевич, Олександр Назарець, телеканал «Центральний».